Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Обов'язково переможемо разом. Російські загарбники у передчутті контрнаступу Збройних сил України почали евакуацію з міста Кам'янка-Дніпровська Запорізької області. Наразі туди прибувають автобуси, однак виїхати можуть не всі, поки що лише топ-колаборанти. Про це в Телеграм повідомив голова Нікопольської РДА Євген Євтушенко. Він розповів, що записатися на евакуацію хотіла молода сім'я, але місцева адміністрація відмовила. За словами Євтушенка, місцеві жителі побоюються, що перед відходом росіяни влаштують провокацію з масовими жертвами, щоб звинуватити Україну. Нагадаємо, раніше стало відомо, що на лівому березі Дніпра на Херсонщині російські окупанти активно готуються до контрнаступу сил оборони України. Зокрема, ворог змушує місцевих жителів залишити регіон під приводом евакуації. Своє озброєння противник розміщує просто в житлових районах населених пунктів, які розташовані поруч із лінією зіткнення. Водночас росіяни посилили обстріли півдня України, бо панікують через майбутній контрнаступ української армії. У такий спосіб вони намагаються завадити силам оборони підготуватися до нього, вважають у силах оборони. Американські аналітики і російські воєнкори та пропагандисти заявляють, що українська армія переправилася через Дніпро біля Херсона і створює там плацдарм. Київ це не підтверджує, але і не заперечує. Інститут вивчення війни 23 квітня у своєму щоденному звіті звернув увагу на можливе просування української армії на Херсонщині. Американські експерти проаналізували повідомлення російської сторони і зробили висновок, що ЗСУ, ймовірно, переправилися через Дніпро і зайняли позиції на лівому березі річки біля міста Олешки. Українська сторона офіційно не підтвердила початок наступу на цій ділянці. Військове командування закликало до інформаційної тиші, а джерела BBC Україна у війську на цьому напрямку кажуть, що певний рух таки почався. Інститут вивчення війни звертає увагу на кадри з геолокації, опубліковані росіянами 22 квітня, які вказують на те, що українці змогли зайняти позиції на березі річки Дніпро за 7 кілометрів на південний захід від Херсона. А також просунутися на декілька кілометрів південніше – це фактично є ознакою того, що Україна вибила росіян з островів у дельті Дніпра біля Антонівського мосту, за які точилася боротьба з листопада минулого року. Водночас ключовим є те, що, за даними аналітиків, українські армійці не просто переправились на інший берег Херсонщини, але й змогли налагодити стабільну логістику для свого плацдарму. Російські сили можуть приділяти пріоритетну увагу підтримці оборони у міських районах, яких як Олешки або Нова Каховка, залишаючи острови у дельті Дніпра без нагляду. Масштаби та наміри цих українських позицій залишаються незрозумілими, як і здатність і бажання України зберігати стійкі позиції в цьому районі, сказано у звіті Інституту вивчення війни. Головні російські воєнкори також заявляють про активні дії українських військ на південь від Херсона. Наприклад, російський пропагандист Юрій Котйонок, 417 тисяч підписників в Телеграмі, 22 квітня написав, що ЗСУ накопичують тут переправні засоби для форсування Дніпра. На його думку, українці спробують одночасно форсувати річку на Херсонщині і завдати удару на запорізькому напрямку. Ще один російський телеграм-канал Варгонзо, 1,2 мільйони підписників, заявляє, що станом на ранок 24 квітня українські війська намагаються закріпитися на острові Великий Потьомкін, що розташований ближче до лівого берега. Російська армія використовує артилерію, щоб завадити цьому, і завдає ударів по правобережжю та по обласному центру, зокрема. Це підтверджує українська сторона. Речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк повідомила, що в останні дні Російська Федерація суттєво посилила атаки на Херсонщину, як відповідь на інформаційні вкиди про просування ЗСУ на цьому напрямку. Реагуючи на такі інформаційні вкиди, ворог суттєво посилив атаки по правобережжю, і ми маємо дуже потужний обстріл Херсонського району. Береславського району зруйновано близько 30 будинків, постраждали цивільні люди, зруйнували школу в одному з населених пунктів. Вона не підтвердила і не спростувала факт висадки ЗСУ на лівому березі, зазначивши лише, що складна робота триває. Хочу, щоб всі розуміли, що дуже складна робота триває, коли дійсно треба перетнути таку перешкоду, як Дніпро. Тобто, коли лінія фронту проходить такою широкою потужною річкою, сказала речниця в ефірі національного телемарафону. Тому умови військової операції вимагають дійсно інформаційної тиші для того часу, поки це не буде достатньо безпечно для наших військових. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!